Двоє волинян намагалися незаконно провести до Польщі 4 тисячі пачок сигарет. Мешканці прикордонних сіл Ковальського та Камінь-Каширського районів назбирали 8 ящиків із куривом. Втім, їхні наміри викрили прикордонники. Оглянувши навколишню місцевість, вони знайшли ще кілька ящиків з сигаретами. Зловмисники замаскували товар, підготувавши його до переправлення через кордон. Також у лісі знайшли автомобіль та мотоцикл, якими чоловіки підвозили пакунки ближче до кордону. Усе знайдене вилучили співробітники Нацполіції.